Сестра, номер 4. Це велика честь для нас, пластунів, як представників найбільшої молодіжної організації в Україні, передавати вам сьогодні цей Вифлеємський вогонь миру. Цю традицію започаткували австрійські скаути у 1988 році. Вони запалюють на місці народження Ісуса Христа цей вогонь і далі передають його наступним скаутам, щоб вони поширювали цей вогонь якомога більше по своїм країнам. Цей вогонь є нагадуванням про народження Христа і наближення християнських свят. Світло вогню нагадує нам про родину, тепло та єдність. Ми хочемо передати вам цей Вифлеємський вогонь як символ добра, єдності і любові. Нехай він надихає вас і дарує різдвяну радість. Дякую.